після матчу Динамо виграло, програло чемпіонство. Таке відчуття, як люди вибігли, що виграли чемпіонат. Наскільки вам було приємно, що вболівальники вас так, ну, привітали команду? Ні, ну, були смішані чувства. Було немного неприємно, що було непонятно, що робити. Хотіли поздравити Олега Анатолійовича Гусєва з окончанням кар'єри в Динамо футбольної, як ігрока. Но было приятно, что все подбегали, поздравляли с победой.